Капремонт мосту через Хаджибейський лиман, який розташований на 445-му кілометрі траси Київ-Одеса, відновився. Як повідомили у службі автодоріг, цьогоріч уряд виділив на об'єкт 100 мільйонів гривень. Планується встановити монолітну залізобетонну плиту на правому проїзді мосту, після чого відновити дорожні покриття, зробити тротуари, освітлення, поручневу і бар'єрну огорожу. Якщо не буде перебоїв з фінансуванням, рух на правому боці відкриють до кінця року. У 21-му дорожники займуться лівим проїздом. Міст через Хаджибейський лиман побудували у 93-97 роках. Його довжина 530 метрів. Перший капремонт споруди проводився у 2007-му. Проєкт передбачав розширення мосту, однак через відсутність фінансування роботи призупинили. Через 10 років був розроблений проєкт нового капремонту. Тендерні процедури тривали рік. З п'ятої спроби конкурс виграв маріупольський «Мастбуд». Договір підписали 15 лютого минулого року. Підрядник зобов'язався виконати роботи майже за 342 мільйони гривень і здати об'єкт до 31 грудня 2022 року.